Новий час, нові виклики. У Києві презентували документальну стрічку під назвою «Follow me». В основі сюжетної лінії – реальна спецоперація 93-ї бригади «Холодний Яр», зафіксована камерами дронів аеророзвідки. Режисер Любомир Левицький запевняє, з технічної точки зору – це перший документальний фільм, знятий дронами. Подробиці у сюжеті. Бойове аеророзвідувальне завдання військових 93-ї бригади «Холодний Яр» стало основою для фільму про порятунок людей під час окупації Харківщини. Такого досвіду навіть американці не мають. Любомир Левицький до повномасштабного вторгнення знімав художнє ігрове кіно. Завдяки йому з'явилися «Штольня», «Тіні незабутих предків» та «Скажене весілля 3». Тепер він займається документалістикою. Перший його фільм – історія нашого часу. Іди за мною. І одного дня мені перезвонив мій товариш, журналіст, який сказав: слухай, у мене для тебе є історія. Я побачив матеріал, знятий на дрони військовими під час військової праці. Я сказав: вау, цей матеріал заслуговує бути у фільмі. Нам потрібно було звести всіх героїв, які є, звести в одній локації, для того, щоб вони розказали цю історію. І кожен мав розказати покроково з своєї сторони. Таким чином я мав зліпити цей пазл докупи. У фільмі події розгортаються на околицях міста Ізюм, що було окуповане рашистами. Пара з Бахмута, яка намагається втекти до Києва, дізнається, що їхні родичі захворіли, і вони вирішують їхати на окуповану територію. Дорогою їх починають обстрілювати російські війська. Єдиною надією на порятунок став військовий 93-ї бригади «Холодний Яр» старший лейтенант Сід. Кермувальник дрона, який випадково побачив їх під час виконання бойового завдання. Їх треба якось зупинити, а щоб їх зупинити, треба щось було для цього предприняти або надати їм якийсь сигнал, що вони не туди повернули і не туди рухаються. Не могли зрозуміти наші, так сказати, натяки, нам довелося вигадувати щось більш таке доступне, щоб можна було зрозуміти, що робити і куди йти. Фільм також має англомовну версію, яку за 4 дні вже встигли переглянути 5000 користувачів. Режисер каже, що мета такого проєкту – зафіксувати злочинні дії армії окупанта та якомога голосніше говорити світовій спільноті про події в Україні. Також такий матеріал допоможе зібрати кошти на дрони для бригади «Холодний Яр». Любомир зізнається, що кадри з фільму вже стали доказовою базою для українських поліцейських. Стрічка спровокувала шквал коментарів у соціальних мережах. Поділилося своїм відгуком про фільм і Міністерство оборони України. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».